сьогодні знімаю своє відео, тому що одна вже квітка розцвіла, вона вперше цього року цвіте, так, має один, оця квітка лише розцвіла, ось, вона така є, так, ось, є ще один пупинок тут і є другий пупинок, а цей відцвів, коли я не бачила навіть, ось, ось, знімалась вже, так, відцвів, ось. А оцей знімаю спеціально для вас, щоб ви подивилися, яка вона красуня, яка у неї серединка гарна. Ось яка. А листочки такі світлі, так, і вони вічно зелені. Я цього року її пересадила. Ось тут біля каміння, вона гарно має цвісти ціле літо, аж до осені. Але подивимося, як вона буде розвиватись тут. Але дивлюся, щоб пішла вона у світ. Той великий камінь такий тут, такий, так, стоїть. Ось, я з цієї сторони від каменя, з південної сторони посадила її. Прилетів якийсь жучок, полетів вже далі. Оце вона такі листя має, так. Ой, запах який. Я понюхала, поки ви дивились на листочки, так? Я понюхала, чи вона має запах, бо завжди питаються мене, чи має запах? Має. Приємний запах має точно. Ось. Це я сьогодні зауважила, як вимикала бур'яни. Так, зауважила, що є квіточка біла. Біліється квіточка. Ось. У мене вже зранку, так як у любого фермера, я зранку вже зайнята, так, ось зараз ранок, так, ще роса не впала. Ось, я вже працюю, я вже напрацювалася, навозилась бур'янів, тому що на одні мої руки квітники, все на одні мої руки. Ніхто не хоче працювати, хоч я запрошую до праці, так, ніхто не хоче приходити, не хоче допомагати, не то що за гроші, я не кажу безкоштовно, за гроші ніхто не хоче працювати. Просто гроші так хочуть мати. Менше працювати і більше мати, але то кожного. Дехто не любить цю працю, колгоспну, так як в Україні казали, так? Тут кажуть фермерську працю. Мій жучок, так як пані Ліна каже, жучок працює, я приробила до нього причіп, як могла причепила той причіп, бо такого спеціального немає, ще немає, бо в тому старому жучку, то зробив мені Мирон, був гарний той, ось, такий, що причеплював прицеп до нього. Тепер я не маю цього, отакий, отака краса, подивіться, будь ласка, на цю красу, ось, бо я буду їхати далі, бур'яни обмикувати все на 12 гектарах своїх. Подивіться, яка краса, які це листочки, як вони завиваються, завитушки. Завиванці. О, тихо. О, проявиться. Отак проявиться. Гарний. І трішки пошкоджений, напевно, цвіт. Такий, бо має такі трішки. Ось. Такі, так. У мене руки брудні, так що не прошу вибачити в мене. Я фермер. Ось. І пахощі. Так що чекаємо на другу квіточку і на третю. А потім подивимося, як вона буде розвиватися далі. Ось, отака краса наша. Вітання, штату Теннессі, з Панківки. Для всіх вітання, для всіх любителів природи. Природи, погоди і праці. Саме головне – праці. Па-па.